У знак солідарності з Києвом всією Україною з метою вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії в ніч з 31 травня на 1 червня 2023 року. Всі заходи, що були заплановані у місті Славутичі з 1 по 4 червня, скасовуються та переносяться на інші дати, про що буде повідомлено додатково.